Я радий, що у нас сьогодні така кампанія, і сьогодні ми подорожуємо півднем нашої держави. Були зустрічались і з військовими, і також бачили, як живуть наші вимушено переміщені особи. Зараз маю задоволення поспілкуватися зі студентством Миколаївщини. По-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви тут, за те, що ви в Україні. І я не хочу характеризувати причини, по яких люди з нашої держави поїхали і не повернулись. Ми розуміємо, що війна у всіх різні причини. Але я точно можу сказати про вас. Я вважаю, що в цілому держава стоїть і таким залізним щитом проти російської навали тільки завдяки українцям, які саме тут, в Україні. І перш за все завдяки, окрім наших бійців, завдяки людям, які щоденно працюють, і завдяки тим, для кого все це, і хто є нашим обличчям майбутнього України. Це студенти, молоді люди, дуже молоді, як ви. Прекрасно вас бачити і з вами поспілкуватися. Говоримо про все, але розуміємо, що ми розмовляємо з президентом. Так? Тобто, будь ласка, є бажаючі. Доброго дня, пане президенту. В мене таке питання. Ось в нас в Миколаєві було дуже сильно зруйнованих два університети: це НУК та Сухомлинський. І мені дуже цікаво, в який час саме ми будемо розраховувати на те, що ми будемо їх відбудовувати, та саме наскільки скоро це пройде, це станеться. Дякую за запитання. Доброго дня. Мені дуже приємно, що перше ваше запитання, коли буде відбудований ваш університет. Це говорить, що ви нікуди не збираєтесь. Тобто ви збираєтесь бути тут, в Україні, навчатись. І за це, за ваше відношення, хотів би подякувати вашим наставникам, вчителям і вашим батькам за те, що вони, за те, що ви такі. І вам, вже ж. Кожна людина відрізняється навіть від своїх батьків, є особистістю. Тому я вам дякую за вашу особистість, даєте таку енергію. Тому щодо відбудови університетів, то тут відношення, ви знаєте, що всі звертають увагу на ситуацію з тими чи іншими ударами ракет, дронів у нашій державі. Скажу вам відверто, відбудова почалась багатьох об'єктів. В тих об'єктах, де, скажімо так, повернення прильотів змінімізовано. Да? Миколаїв під загрозою залишається поки що. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити протиповітряну оборону, забезпечити фундаментально. Ми йдемо цим шляхом. Ми сьогодні говорили з послами, з головою обласної державної адміністрації. Ми маємо домовленості з нашими партнерами потужно посилити ППО наш південь. Воно приходить не одразу, на жаль, не так швидко, як ми розраховували, не так швидко, як повинно бути. Але тим не менш все це буде. Ми будемо звертати увагу на ті чи інші системи, їх багато і буде багато. І на той час, коли вони будуть тут, не будемо офіційно ділитися з нашим ворогом про те, що ми тут це маємо вже. І тому в цей момент, коли ППО буде потужна на Миколаївщині, я думаю, що ми зможемо дуже швидко відновити важливі і університети, і освітню мережу, і не тільки. Є лікарні, є університети, є багато соціальних інституцій, соціальних будівель тощо. Що ми робимо і що говорить і підкреслює вже той факт, що ми думаємо про це і в це вірить бізнес. Зараз тут один із наших гостей, посол Данії, те, про що ми домовлялися з прем'єр-міністром Мете Фредріксен, ми домовилися, що вони будуть допомагати нам відновляти Миколаївщину і візьмуть лідерство над цим. І тут потужний захист, також і мілітарі захист, і відбудова, і фінанси, і бізнес. Сьогодні я був у вашому офісі. Дякую. Дуже прикольний офіс.
класний, такий сучасний. Ось і я дуже радий. Я вже бачу бізнес, який приїжджає на Миколаївщину. А це говорить, що це і віра, і те, що ми дійсно будемо захищати Миколаївщину. Тому скоро. Так, ну по-перше, я хочу подякувати нашому президенту, нашій військовій адміністрації за те, що навіть у такий тяжкий час ви проводите заходи для студентства. Це є спортивні заходи, культурно-масові. Повірте, це нас дійсно дуже мотивує. І моє питання таке: до звільнення Херсона Миколаїв обстрілювали кожного дня. І чи полюсуйте? Ну, зараз. Все. Ще хвилинку. Ми почекаємо. Все нормально. Чи понесуть агресорів це покарання? Я дякую вам за таке запитання. Абсолютно емоційне запитання. Відверте. І це нормально, і не треба себе стримувати. Ви жива людина. І ми всі живі люди. А це зло, яке прийшло на нашу землю, воно зовсім не живе. І обов'язково покарання буде. Ви бачите, що крок за кроком ми йдемо до нашої цілі. Зараз це непросто. Зараз треба акумулювати всі свої емоції, так що ви їх так от не роздавайте просто так, свої емоції. Вони ще знадобляться для майбутнього нашої держави, для відновлення і миру. Все це буде. Ви самі бачите, що Миколаїв після звільнення Херсону обстрілюється набагато менше, з'явилось життя повернулося. Кілька складних ще кроків, деякий час потрібен. Всі намагаються це зробити, відновити мир на нашій землі. Покарання обов'язково буде. Я не можу вам сказати, коли, тому що, знаєте, я нещодавно спілкувався з журналістами з Камбоджі, і там люди чекали десятиріччя покарання і кажуть, що так багато людей не дочекалось, просто пройшло життя. Тобто в наших силах цю енергію не розфокусувати, а централізувати всю свою енергію для того, щоб наблизити час покарання. Ну так і зробимо. Ви ж молоді фахівці, будете сильними юристами, економістами тощо. Все це буде обов'язково. Насправді дуже приємно бачити кожного з вас. Для нас це дуже важливо. Ну і тобто моє питання таке: що студентство може зробити для нашої скорішої перемоги? Ну, ви один із найміцніших факторів мотивації, раз. Для всіх, те, що тут є життя, є заради кого боротись, битись, воювати, домовлятись, тощо. Кожен на своєму місці в державі. І ви мотивуючий фактор, що міста не порожні, що в містах є життя, а життя треба захищати. Раз. Друге, я з великою повагою відношусь до тієї волонтерської діяльності, якою ви займаєтесь, підтримуючи наших бійців. Третє, з великою повагою ми відносимось до тих, хто в перші дні війни, ви знаєте, що зі студентства України багато добровольців було. У нас є різні напрямки, щоб вижити у час війни. Від технологій до сільського господарства. Розвивати державу на своєму місці, отримуючи знання або знаходячи ті чи інші рішення. Ви бачите, як впливає, наприклад, на війну і на стійкість України, наприклад, зерновий коридор. Хто би міг подумати у мирний час, що це буде таким серйозним інструментом впливу. Чому я кажу, що це інструмент впливу? Бо реально багато держав, які залежать від цього зерна, соняшник, ячмінь, від агропродукції України. Багато цих держав мають вплив на припинення війни з боку Росії. Яким чином? Не продають їм, наприклад, зброю. Знають, бо ми будемо знати, і ми не віддамо наше зерно.
знають, що ми жорстко до цього ставимося. Абсолютно. Таких речей дуже багато. І тому сьогодні, підтримуючи всі ці галузі своїми знаннями, своїми розробками, своєю цінністю, тим, що ви будете, і хтось працює вже, а хтось буде працювати, це також шлях до перемоги. Ну, окрім проєктів, які нам сьогодні дуже потрібні, там зернові хаби в інших державах, на різних континентах тощо, для України це буде серйозна допомога і іншим державам, і нашому фермеру, і великий буде політичний вплив у майбутньому. Я вам скажу, що якщо б наші технології були в переробці дуже високими, то ми б розуміли, що ми можемо зберігати ті чи інші будь-які продукти тут, не як сировину, а переробну продукцію. Можемо зберігати. Такого впливу Росії на блокування нашого транспорту не було б. Тому треба в своєму напрямку дуже сильно розвиватися. Дуже раді вас бачити в стінах нашого Миколаївського національного аграрного університету. А в мене до вас таке питання: що першим ви зробите після нашої перемоги? Мені скажуть. Я сьогодні тут представляю Миколаївський національний університет Сокольницького, і наш університет переважно спеціалізується на підготовці педагогів. Тож, власне кажучи, питання пов'язане саме з педагогікою, так можна сказати. Але більш глобально. Які ідеї напрацювання з програм для повернення саме дітей, які зараз перебувають і в Росії. окупації, так, і в Росії, і в окупації, і дітей, які перебувають за кордоном, зараз здобувають там вже, як школярі здобувають освіту саме там, тому що є відповідні вимоги наших держав, сусідів, так, в Європі, що вони вимагають, щоб здобували освіту вже в них. Які є ідеї щодо того, як реалізовувати освіту і українську для цих дітей? Ну, власне кажучи, що можна так сказати, на майбутнє у нас потім у випускників ось таких педагогічних університетів була можливість з кимось працювати, щоб ми не втратили просто нашу молодь. Дякую. І попереднє повернення наших бійців, героїв, полоненів, морпіхів і не тільки морпіхів. І питання повернення вкрадених дітей, або дітей силою депортованих, або дітей, яких силою усиновлювали, або дітей, які знаходяться на окупованих територіях без батьків і просто в жахливих умовах, там, знаємо, і також для дітей, яких забрали в Росію, і вони в інтернатах. Ну, тобто прикладів таких дуже-дуже багато. Найменші ризики з тими дітьми, які знаходяться в Європі або за кордоном. Вони знаходяться в умовах нормальних, вони не краще, ніж вдома, 100%, але тим не менш їх там ніхто, скажімо так, не промиває мозок, ніхто їх не продовжує травмувати психологічно, там гарно ставляться, нормально ставляться, по-людськи. Да? Іншим дітям дуже складно. Таких дітей, сімей, є розлучені сім'ї, ви це знаєте, їх дуже багато. Ми побудували центр, він у нас є, центр роботи щодо повернення наших дітей з полону, з-за кордону, з усіх тих прикладів, напрямків, про які ми з вами вже тільки що поговорили. Він працює. Він непогано, є приклади повернення, є фіксація дітей. Також дуже складно, тому що треба зафіксувати, де ці діти. І вибачте, хто з них є живий, хто, на жаль. І тому, тобто робота, вона глибока, ідентифікувати дітей, знайти їх, умови, десь повернутися, домовитись, а десь судитися. Ми працюємо в усіх цих напрямках, цей центр працює. Глобально повернути їх всіх – це політично тиснути через ті чи інші держави. І зафіксована
є реєстр. В реєстрі, мені здається, на останні цифри було 20 тисяч дітей. Це те, що фіксується. Да. Але частина з них на тимчасово окупованих територіях. Тобто стан цих дітей, да, є питання. Тому питання складне. Займаються також і з міжнародниками, а також ми з сім'ями. Деякі сім'ї окремі підбираються в Україні. І вони також працюють над тим, щоб забирати дітей. Знаходимо родичів. Якісь діточки у нас були десь в інтернаті, знаходять їх родичів тут в Україні, тоді вони мають під це юридичні можливості звертатися в той бік і забирати дітей. І є такі також випадки, якщо можна їх назвати позитивними, але в будь-якому випадку повернення це позитивне. Є дуже складне питання. Коли дитина, для мене воно складне. І центр цим займається, я не знаю, як вони зможуть це зробити. Для мене це найскладніше момент. Це коли дитина була в домі, дитина була без батьків. І потім дитина попала на територію Росії. І пройшов процес усиновлення. Розумієте, так? Да? І тут є і юридичні, і моральні, і просто психологічні аспекти. Як повернути дитину, яку вже всиновили, якісь люди, да? Яка до цього ця дитина ніколи не бачила родину. Питання ваше, воно дуже-дуже складне. Головне, що в цьому напрямку працюють, і є результати, але вочевидь, результати потрібні краще і швидше. Хочеться, щоб діти повернулися з дітьми. Да. Будуються окремі, знаєте, будинки сімейного типу, родини, і там прекрасні у них умови. Дійсно. Багато цього робиться, державою разом з бізнесом як українським, так і західні партнери, кілька з них, багаті люди приїжджають в Україну, я особисто з ними зустрічався, ми приїжджали, вони будують окремі навіть містечки для таких будинків сімейного типу, і там умови сучасні, дуже приємні. Дуже дякую, що ви привітали. З Миколаєва. Також я хочу подякувати Чорноморському національному університету імені Петра Могили, тому що вони дали можливість очно та офлайн займатися, просто жити. Дуже дякую вам. І в мене таке питання, якраз, щоб підсумовуючи все, який досвід ви можете нам дати, як студенту? Ви коли були студентом, який ви можете? Який ви можете дати досвід? Тому що у нас ще скоро сесія і дуже вдячно, тому... Ой, я не впевнений, що я вам дам правильний досвід. Ви пережили війну і проходите дуже гідно. Якщо б я повернувся в цей студентський час, і ми б зустрілись з вами, я думаю, ви б могли б мене навчити всього, правда? Ви б передали мені досвід, тому що ви пройшли життя. Ви чесно пройшли життя набагато ширше, більш з усіма цими трагедіями, але тим не менш це наша частина життя. І тому я тут не впевнений. Я знаю, що це прекрасні роки студентства. І ці прекрасні роки, я хочу, щоб ви вірили в те, що ці прекрасні роки у вас не забрала Росія. Що ви їм не віддали. Вони хотіли, вони забрали максимально у вас весь час. Щоб ви всередині в собі знали, що у вас
Це ваше життя, і ви його нікому не віддали. В це треба жити, і в це треба вірити. Найміцніше, що в вашому житті є, це ви. Все інше просто додатково. Да, і я вам побажаю бути впевненими в собі. Емоції – це не слабкість. Це про життя. Я впевнений. Найстрашніші люди, які ніколи не плачуть. Ну, да. А все, що навпаки, я вважаю, це про життя. І у вас великий досвід. І в цьому досвіді зберегти цінності, ну, значить, ось така у нас буде ціннісна країна і кожна із ваших родин. Тому я вам просто бажаю ось це зберегти. Ну, а так як тут, напевно, присутні викладачі, ректори, то я повинен сказати і навчатись щоденно. Це велика робота, велика праця. Ну, знання – це сила. Дякую.